Чи піде Путін повномасштабною війною на Україну? Коли і як агресор може відкрито вторгнутися на наші землі? Та чи стримає світова спільнота російського президента? Впродовж останніх місяців ця тема не згасає із заголовків західної та української преси. Поруч з тим в Україні судять п'ятого президента за державну зраду. Чим це загрожує нашій країні? Про це та більше дискутували у студії минулого четверга. Це постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». Я його ведучий Андрій Дідовадюк. Про небезпеку на нашому кордоні говорять всі – від ЗМІ до лідерів світових держав. Щоправда, наш гарант заспокоює. Каже, не панікувати і не скуповувати гречку та сірники. Тож нині, за словами політиків, ми опинилися у ситуації, коли Путін намагається грати нашими нервами і нервами цілої Європи. Путіну зараз нема ніякого резону і ніякої вигоди розпочинати широкомасштабне вторгнення в Україну. Він нічого цим не досягне. Більше того, якщо б він почав таке широкомасштабне вторгнення, це б породило моментальну консолідацію українського суспільства наспротив. І це б консолідувало Захід. І мова йде не тільки про те, що після стількох заяв Байдену вже нікуди відступати. Він би точно мусив і зупинити Північний потік разом з європейськими партнерами по НАТО. Можливо, СВІФТ, можливо, нафтове ембарго і так далі, тому подібне. Тому я думаю, що Путін, як і раніше, має своєю головною метою добитися від Байдена, віддати йому Україну без війни. Без війни. Він ніби говорить, він ніби всім своїм виглядом показує, що я ось-ось нападу, що я отакий неврівноважений, я такий от дурнистом з ядерною ракетою. А насправді він хоче довготривалою переговорною стратегією змусити в якийсь спосіб знайти якісь лазівки, щоб Сполучені Штати Америки погодилися віддати йому Україну в сферу геополітичного впливу Росії, але без застосування війни. Втім, не всі експерти певні, що Путін не піде у повномасштабний наступ. Кажуть, від цього чекіста можна очікувати будь-що. Путін, до речі, про ставки. Може, тут хто постарше пам'ятати має, сторіччя якої події ми цього року будемо святкувати? Утворення Радянського Союзу. Ну, ми не будемо. Вже не настільки Я показав лапка. Так от, а давайте не забувати, що для цього чекіста це є важлива подія, яку він хоче почати відроджувати в сторіччя створення Радянського Союзу. Вони живуть знаками. Це Російська імперія. Це російська історія. І те, що сьогодні нагнітається, і хтось говорить про те, що війна не може розпочатись, бо комусь невигідно, очевидно, погано вчить історію. А те, що у нас сьогодні відбувається, ми не про істерію зараз маємо говорити. Президент Зеленський сьогодні, я так зрозумів з цього звернення виваженого, що в нас засоби масової інформації винні в тому, що говорять про війну. Чи хто? Чи Путін у нас винний в тому, що говорять про війну? От я щось ніяк не можу цього зрозуміти. Да, ми говоримо на всіх засобах масової інформації про те, що весь світ сьогодні об'єднується. НАТО проводить перемовини, ОБСЄ скликається, двосторонні перемовини проводяться. У нас на Різдво відосік з Карпат, на лижах їде президент і не нагнітає ситуації, щоб українцям все спокійно було. Президент Зеленський має зараз знаходитись на фронті, в ставці, працювати Верховна Рада, яка 30 днів на канікулах. Люди добрі, 30 днів! І поки Верховна Рада на канікулах, деякі нардепи відпочивають, а деякі працюють, через російську загрозу про нас починає дбати цивілізований світ. Великобританія надає сучасне озброєння, Канада перекидає своїх спецпризначенців в Україну, а держсекретар США у терміновому порядку прилітає до нас. Ми маємо сьогодні два полюси. Один полюс – це є західний світ зі Сполученими Штатами Америки як великий гравець. І другий полюс – це Московія. Це не різниця в географії, це різниця в цінностях. І нам, українцям, треба в першу чергу, я хочу це підкреслити, надіючись на власні сили, але вибирати, за якими цінностями ми хочемо жити. Це ключове питання сьогодні для кожного з нас. Бо тут прозвучало, що Путін чекіст, а не військовий грабіжник. Друзі,
А хто воював в Чечні? А хто воював в Грузії? А хто воював в Придністров'ї? А хто воював в Сирії? А хто воює сьогодні на Луганщині, Донеччині і в Криму? Хто воює? Чекіст Путін воює. І це є людина, яка насправді поставила за свою мету, і він це врешті оголосив, повернутися як мінімум до сфери впливу колишнього Радянського Союзу, як максимум, і це публічно сказано, до сфери впливу колишнього Варшавського договору. І це сьогодні його мета, його завдання. Чим ми, українці, маємо протистояти? Звичайно, ми маємо протистояти своєю єдністю. Тим часом «Слуги народу» дотримуються тієї ж риторики, що і наш президент. Мовляв, все добре, зараз триває активна фаза моніторингу цієї ситуації, і керівництво держави пропрацьовує різні варіанти розвитку подій. Ми знаємо, всі знаємо, що вже 8-й рік відбувається війна, там то 100 тисяч, то більше, то менше, постійно були гостріші фази. Але от зараз в західній пресі, західні країни дуже сильно артикулюють ці питання, і це добре, тому що дійсно вони готують і свої суспільства до необхідного опору, тому що Україні, в одній Україні дуже важко буде впоратись, і тут саме стримування є тим фактором, який може захистити українців. Ви знаєте, що от тут була, я частково чув попереднього виступаючого, пана Синютку. Ну, він каже, що все пропало, що нічого не робиться. Так за Зеленського Україна отримала статус партнера НАТО, найбільшого партнера розширених можливостей НАТО. За Зеленського прийняті закони про територіальну оборону, про національний супротив. Не треба багато казати, а треба робити. Відбувається в кожному районі створені підрозділи територіальної оборони, в кожному районі України відбуваються постійно наради керівника Генштабу, міністра оборони, з усіма військовими. І оборонне замовлення виконується. І саме нашій політичній команді, на чолі з Зеленським, вдалося досягти максимального рівня західної підтримки України за весь час 2014 року. Президент Байден буквально минулої ночі присвятив захисту України левову частку своєї прес-конференції після спливу року повноважень. Комунікація Зеленського з своїми колегами, лідерами західних країн, наших союзників, візити до Києва держсекретаря Блінкіна, впливових сенаторів від обох партій Сполучених Штатів, міністрів закордонних справ Німеччини, Франції, Канади, постійна комунікація на рівні міністрів оборони, яка відбувається. Це не щось одиничне, це частина великої роботи для посилення позиції України, для координації дій між нашою державою та партнерами з огляду на таку сумасшедшу, я вважаю, поведінку Росії, яка загрожує не тільки Україні, а й нашим сусідам в Європі. Ще одна небезпека такої риторики, певна Ірина Фаріон, що ні президент Порошенко свого часу, ні Володимир Зеленський у своїх виступах сьогодні не вживають слово «перемога». І ми маємо перестати нити на тему миру. Тому я переходжу до третьої риторичної фігури. А третя риторична фігура – це системне умиротворення українця на ментальному рівні, на рівні його свідомості. Тобто, ми від жодного з президентів, ні попереднього, ні цього, ніколи з їхнього писку, бо я не можу назвати це по-іншому, не почули найважливішого слова – перемога. Ви чули від них це слово? Кожен говорить лише те, що він носить в собі. Вони не носять цього в собі, ні один, ні другий. Вони не є переможцями ні з огляду на психотип, і не з огляду на будь-який інший тип. А що ми насправді колись почули від одного президента, який приїхав в Мюнхен на сніданок якийсь там? Він заявив фразу, від якої я просто звалилася з крісла. «Ми не хочемо перемогти Росією», – це казав Порошенко. «Ми хочемо, щоб вони звідси пішли». Хлопе, ти можеш говорити про це в контексті бізнесу, але не в контексті глобальної політики. Глобальна політика – це коли змагаються між собою сильні. Це коли сильний пожирає слабкого. І якщо ти слабкий, то підійди до дзеркала
і запитай себе, Іване, чо ти слабкий? Чо ти весь час розмовляєш з ними з позиції жертви, а не з позиції сили? Ось це поки що найосновніша перемога Путіна. Вона тимчасова, вона локалізована. Я дозволю собі процитувати одного українського дисидента Левка Лук'яненка, який казав, чому ми все-таки програємо? Тому що ми не говоримо про перемогу. Тому що сідаючи за новорічні столи чи за різдвяні столи, я не знаю, у скількох відсотках українських родин наповнювали келих за перемогу України, за розпад Московії. Втім, водночас експерти переконують, Путін вже прорахувався, адже він сподівався на нерішучість колективного заходу для стримування агресії. Ба більше, Путін думав, що європейські країни не будуть готові вводити будь-які санкції проти нього. Подивіться на останні події. Це дійсно постачання британської зброї. Це додаткові 300 мільйонів американських на військову допомогу. Це допомога в сфері кібербезпеки. І нарешті навіть новий канцлер Німеччини каже, ну от, якщо Росія піде вперед, то ніякого північного потоку. І це насправді я перерахував тільки головне. І це означає, що Захід не хоче і не буде виглядати слабаком. І це питання не тільки стосовно Росії, це питання стосовно Китаю. Не забувайте, що Китай дуже уважно дивиться, як Путін намагається тестувати червоні лінії Заходу. І для Заходу програш в цьому протистоянні, коли дійсно змінюється геополітика, означає програш не тільки Путіну, означає також програш і Китаю. Другий момент, який дуже-дуже важливо на сьогодні розуміти. Врешті-решт, пані Ірина має рацію на 101%. Врешті-решт обороняємо країну ми, обороняють країну українці. Нам дійсно критично потрібна допомога Заходу. Ми маємо працювати над політичними шляхами, але вони будуть працювати тільки і виключно, якщо ми будемо достатньо рішучі, достатньо сильні і врешті-решт вірити самим собі. І тут, коли ми 6 останніх місяців, навіть 7 місяців говоримо про російську загрозу і реально не можемо навіть на гривню виділити додаткові гроші на придбання української зброї, збільшити військовий бюджет, розібратися з державним оборонним замовленням, підштовхнути це навіть неправильне дієслово, те, що відбувається з територіальною обороною. Багато моїх добрих друзів, і це і американські, і європейські політики, власне, люди, які нам симпатизують і за нас переживають, кажуть, ну, звісно, ми маємо вам допомогти. Звісно, на жаль, Захід занадто обережний. Але врешті-решт покажіть лідерство, покажіть, як ви захищаєте Україну. Почитайте, що зараз пишуть західні ЗМІ. І це насправді дуже важлива історія, оскільки ніякої другої Ялти не буде. Ви подивилися на слова Блінкена. Не буде, ніхто нас не буде віддавати, як Путін хоче, до зони паритетного впливу Росії. Цьому прийшов остаточний кінець. Не хочу тут застосовувати нецензурних слів. До речі, про візит держсекретаря США в Україну. Політики кажуть, що, ймовірно, є два сценарії, про що могли говорити Блінкен із Зеленським. Перше – це про постачання сучасного озброєння Україні, а друге – це про виконання деяких пунктів мінських домовленостей. І якщо це так, нині це дуже небезпечно. Я думаю, що ми знаємо, про що реально йшла розмова і що відповідав Зеленський тільки по наслідках. Тому що наступною зустріч буде з Лавровим. І погодіться, що одна ситуація, коли Блінкен скаже Лаврову, наприклад, так, що ми будемо озброювати українців і ставимо вас до відома. І як ви не відведете війська, ми вживемо санкції. І зовсім інше, як Блінкен скаже, ну я поговорив з Зеленським, ну окремі пункти Мінська є можливість виконати. Давайте виберемо деякі так. З них, щоб ви змогли зберегти лице і відповсти від України. Ось ця небезпека, на яку ми не повинні закривати очі. І я вважаю, що ми
і присутні в цій студії, і політики, і громадські діячі мають дуже уважно і щоденно відслідковувати по подієвому ряду, що буде відбуватися, тому що, повірте, не буває так просто, що друга особа Сполучених Штатів Америки раптом за день приймає рішення, ставить нас до відома, прилітає і про щось говорить. Ясно річ, що вони не скажуть на прес-конференції, про що реально йшлося. Так? Тому питання, чи Америка нас озброює, чи вони будуть нас укатувати на виконання тих чи інших пунктів Мінська. Якщо друге, то це є вкрай небезпечно. Петру Порошенку обрали міру запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання. Таке рішення колишній міністр соцполітики Андрій Рева назвав крахом операції «Зе Барбароса». Коли сьогодні планували операцію «Зе Барбароса», то розрахунок був на те, що він не повернеться. Раз він не повернеться, ну далі вже все по техніці має бути. А коли він повернувся, сталася дуже цікава річ. Знаєте, що в нас, чим завжди 95-й квартал вирізнявся? Умінням писати сценарій. От тут вони перегравали всіх. Це було їхнє. І коли ви подивитесь, яке було повернення, це був зовсім не їхній сценарій. Це був сценарій, вже написаний Європейською солідарністю і Петром Порошенком. І судячи зі всього, вони повністю грали по його сценарію. І те, як вони жалюгідно всі там виглядали, ну просто ми бачили, в принципі, от що так, наскільки оця влада, вона нікчемна. В принципі. Вона ні на що не здатна. А нікчемність її була підтверджена одним простим фактом. Що оцей папірець про те, що значить, підозрою назвали, да? Не підписала навіть генеральна прокурорша. Навіть у неї вистачило глузду здорового перекласти, що ви собі там щось підписуєте. Я таку відповідальність не візьму. Далі ви бачили, як вони поводили себе прикордонники, то вони ховали цього паспорта, то вони віддавали паспорта. ДБРівець, який там бігав, і мене не забудьте, я ж теж тут не просто так. Адвоката державного, якого привезли, а він каже, я не знаю, на що мене сюди взагалі запросили. Тобто це був повний хаос. А потім вони вирішили, що суддя крайній. Тобто він, значить, прийме таке рішення, як вимагає прокуратура. Мільярд гривень застави там і або 2 місяці ув'язнення. От поставте себе на місце судді. Ну ви ж, ви ж юрист, ви ж читати можете і розуміти суть тих процесуальних документів, які до вас потрапили. Скажіть, будь ласка, саме рішення, яке оголосили 19 числа, воно було написано рівно на одній сторіночці спочатку. Скажіть, його треба було писати 1.5 дні? 1.5 дні! Він сидів в нарадчій кімнаті суддя і писав рішення на 1 сторінку. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, тиснули на нього чи не тиснули? Це питання радше риторичне, адже Олег Синютка, як і чимало політиків, називають справу проти Порошенка юридичним трешом. Ми прекрасно розуміємо, що сьогодні Порошенко, завтра може кожен з нас, кожному можна сказати, що ти не туди подивився, ти не то сказав, ти не такий, як нам хочеться владі. От перемогли оці люди, які стали і сказали, що так не буде. І коли 19-го січня на Водохрещі під Печерським судом зійшлося більше 10 тисяч людей, то я коли прийшов, подивився, я зрозумів, що цим людям ніяка влада не посміє сказати неправду і ніяка влада не посміє переступити через тих людей. От перемогли саме ці люди. Я вважаю, що Порошенко програв. Чому програв Порошенко? Нам би здавалося, треба, от, він не сидить у в'язниці, йому не треба шукати заставу мільярд гривень. Він програв, тому що сьогодні його влада поставила в статус підозрюваної особи. І йому влада хоче обмежити його політичну діяльність. Що є сенсом, насправді, його роботи? Бо я прекрасно, та врешті-решт всі ми прекрасно розуміємо, що він за свої статки міг поїхати з країни і жити собі спокійно, скільки йому Господь Бог відвів. Він повернувся в країну, тому що він бачить сенс своєї діяльності
політичному житті, і він бачить сенс своєї діяльності в країні, в якій ми разом живемо. І влада сказала, ти не зможеш працювати як політик, ти не зможеш виїжджати за межі Києва, Київської області, ти не можеш поїхати в Луганщину, ти не можеш поїхати на Закарпаття. Ти будеш сидіти тут і будеш спілкуватися з людьми, хіба що через телевізор. Влада йому сказала, ти не поїдеш за кордон. І всі твої візити, коли ти зустрічаєшся на найвищому рівні і з тобою спілкуються ті, хто спілкується з найбільш високопоставленими особами і України, і світу, з тобою не зможуть спілкуватися, бо ти будеш сидіти тут взаперті. І це, насправді, я вважаю, що підстава для подальшого процесу. І юридичного, і політичного. Для чого нині Петру Порошенку інкримінувати державну зраду, пояснюють політологи. Петро Олексійович проходить по тій самій справі, якій і проходить Віктор Медведчук. Мені видається, що політтехнологи адміністрації президента вирішили, знаєте, за своїм сценарієм два в одному прив'язати одного до іншого. Те, що чіткова пропозиція прокурорів майже була ідентична. І, власне, в такому контексті воно буде далі розвиватися і буде ті ж самі, скажімо, висловлювання щодо судді, який був призначений Петром Порошенком, але одночасно він приймав рішення по задоволенню позовів Медведчука. Але мені видається, що це протиставлення, це деконструкція, це один з варіантів. Тому, коли говорять, що пишуть сценарії, можливо, сценарії гуманістичних шоу, вони були гарними, але політтехнологічно вони це провірили, бо це теж є сценарій. І очевидно, що те, що пішли такі речники, як пан Арестович і інші, це теж свідчить про кризові явища в тій команді, до якого, знову ж таки, самі вони привели. Тому що одне – це є сценарій шоу, інші – це, власне, політичні. Я вже не говорю про юридичну площину цієї справи, яка, напевно, надовго загрузнить і буде теж створити перешкоди, але не думаю, що вона додасть дивідендів владі. Через підозру Порошенку і походження плівок Медведчука-Порошенка зав'язалася доволі гучна дискусія Стецьківа і Синютки. Якщо хтось базується на плівках, де записана розмова Медведчука і Путіна, то чи там когось там з Росії, то для мене що один, що другий є ворогом України. І Порошенко подав дуже простий текст в суді, будь ласка. Який працював з Медведчуком. Будь ласка. Тісно і дуже плідно. Будь ласка, покажіть всі плівки так, суд від доведе. Початку побачте. І до завершення. Зв'язок Медведчука і Порошенка буде доведений. Друга річ. Так, бо він був, тут нема що доводити, вони колеги з СДПУ. Так, він був. Друга річ, покажіть, будь ласка, звідки ви взяли ці плівки? А ці плівки можна взяти з двох сторін. Одна сторона – це є записи українських спецслужб, де очолює сьогодні друг, товариш чи брат, чи хто там Зеленського. І тоді це справді питання державної таємниці. Або з російської сторони. І тоді питання, як з російської сторони плівки попали до українських. А як попали? А так само, як Деркач, який вийшов на прес-конференцію і що заявив? Що Байден там і розмова Порошенка. Де Деркач? Чому сьогодні ще влада не притягнула Деркача до влади, які американці сказали, що він працює на ФСБ Росії? Друзі, це одна компашка, яка сьогодні старається розвернути країну в іншу сторону. І Тарас Степанович, це не протистояння двох людей. Це якраз протистояння двох напрямків розвитку України. Або в сторону західного світу, цивілізації, або повернення знов до Раші. Це вам так хочеться. Я одне тільки коментар дам. Фіналізуємо. Буквально. 22.05. Є відомо, дивіться. Є відомо, хто записував ці розмови Медведчука. Це робила Служба безпеки України в той час, коли Порошенко був президентом. І відоме конкретне прізвище людини, яка була відповідальна за це все діло. І пристрої, на яких це писалося, є в розпорядженні слідства. Це писало українське СБУ. Ніяка не Росія. Ця історія однозначно матиме продовження. Ми ж будемо тримати руку на пульсі і аналізувати подальший розвиток ситуації з Порошенком. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Будьте активні у всіх наших соцмережах. Зустрінемося з вами рівно через тиждень.